В Україні стартує новий етап реформи децентралізації. Сьогодні на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман окреслив його головні завдання та напрямки. Детальніше розкаже Ольга Тарабинська. Завершити формування громад, передати повноваження на місця та підвищити компетентність місцевих службовців. Ось деякі з основних напрямків нового етапу децентралізації. І усі ці зміни мають бути закріплені в Конституції, вважає прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Вся мапа України буде виглядати як ефективні, самодостатні і спроможні громади. Це буде означати, що в кожній такій громаді є можливість виконувати ті завдання, які перед ними ставлять люди, яких обирають. І це є завдання. Тому сьогодні ми вперше з 2014 року оновлюємо план дій. За цих 5 років в Україні сформовано 876 спроможних громад. Місцеві бюджети зросли до майже 234 мільярдів гривень, а у власність громад передано 1,5 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. За словами прем'єра, зараз необхідно закріпити те, що вже напрацьовано, і почати новий етап, аби забезпечити незворотність реформи. Я сказав про те, що ця реформа успішна. Я думаю, що мільйони людей сьогодні можуть зі мною погодитися, оскільки бачать на власні очі, в своїх громадах нові міста, нові дороги, нові місця загального користування, парки, сквери, нові садочки, нові школи, нові поліклініки, нові ФАПи, нові автобуси, нові тролейбуси. Фактично все те, що формує якість нашого життя. Обговорювали на засіданні і угоду про зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Нагадаю, перемовини йшли протягом кількох років, а в понеділок Ізраїль став 46-ю державою, з якою Україна має тісні торговельні зв'язки. Український екземпляр – це 1326 сторінок. Але Верховна Рада повинна підтримати ратифікацію цієї угоди. За неповних 3 роки обсяг двосторонньої торгівлі між товарами Україною і Ізраїлем перевищив 2 мільярди доларів. Ми експортуємо більше, ніж імпортуємо. Додаткове сальдо не менше 300 мільйонів доларів. Гройсман доручив віцепрем'єру сформувати групи фахівців, які проведуть у регіонах зустрічі з бізнесом, аби розповісти про нові експортні можливості. На черзі, за словами очільника уряду, Туреччина. Політичні домовленості про зону вільної торгівлі вже є. Залишилось технічно допрацювати це питання, додав прем'єр. Ольга Теребинська, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер.